3, 2, 1, починаємо. Коли я була мала, в мене було багато різних тваринок. Коти були, собаки були, навіть рибки були. Настав час розказати про гризунів. Одного разу на літніх канікулах ми з Наташкою знайшли на першому поверсі її дому щура. Ні, то не був щур з підвалу, то була маленька така біленька домашня криска, зовсім ручна, яку хтось безжально викинув майже на смітник. І, звісно ж, ми не могли пройти повз та лишити її там на поживу вуличним котам. Ми забрали її з собою. Назвали ми її Стася. Чого саме Стася, я не пам'ятаю. Але ми ж точно не знали, дівчинка то чи може хлопчик. Тому якщо б ми одного разу зустріли якогось щурячого експерта, і він би сказав «Це взагалі-то хлопчик?», то ми б такі «Стасик, його звати Стасик». Але проблема була в іншому. Хто з нас забере Стасю до себе додому? У мене на той момент жив Кузя, а у Наташки Марта. Я знала, що мої батьки точно не дозволять мені залишити її собі, бо правило «не більше однієї тваринки в домі» ніхто не скасовував. І тоді Наташка пішла вмовляти свою маму. На жаль, не спрацювало. Але в них був тамбур на 2 квартири, і мама Наташки дозволила залишити Стасю в тамбурі, допоки ми не знайдемо їй нових господарів. І з того моменту кожен день я бігала до Наташки. Ми годували, по черзі прибирали за крискою, виводили її на прогулянку і навіть купували їй морозиво. Так, вона дуже любила морозиво. От ласунка мала. До речі, а щурам взагалі можна морозиво, хто знає? Але, на жаль, ніхто з наших друзів та знайомих не хотів забрати Стасю до себе додому. Вона не могла більше залишатися в тамбурі, і нам довелося віднести її до зоомагазину. А от коли я навчалася вже в університеті, Лєрка вмовила мене купити хом'яка. Хоча довго вмовляти мене не довелося. «А давай разом купимо собі хом'ячків!» «А давай!» Це були джунгарики, такі кумедні малі пусічки, схожі на маленьких бурундучків. І, звісно, я назвала його Дейл. Ну, пам'ятаєте? Чіп-чіп-чіп-чіпи, Дейл, допоможуть, чіп-чіп-чіп-чіпи, Дейл, переможуть. Ну, на Розумаху він не дуже був схожий, тому Дейл. А ти знаєш, що вони живуть лише 2,5 роки? Дивись, звикнеш до нього, а потім плакати будеш. Не буду плакати. Я морально підготувалася. Що зробиш, як в нього таке швидке життя? І якось, знаєте, ці 2,5 роки так швидко пролетіли, а він все живе і живе. Ну що ти тут? Живий? Фух, живий. І так замість 2,5 років він прожив 3. Оце так довгожитель. І хоч я й була морально до цього готова, але в один день... І знаєте, іноді мені прям хочеться взяти собі якогось хом'ячка. А ще купити йому кульку, щоб він в ній ганяв по всій квартирі. Я прям уявляю, біжить такий хом'як, а за ним Міша. Оце сміху буде! О, цей звук точно знають і діти 90-х, і нульових, і навіть нове покоління. Моє знайомство з комп'ютерними іграми почалося з появи в нашому домі 8-бітки. Ні, то була не Денді, а якийсь китайський клон, назву якої я навіть не пам'ятаю. Але працювала вона нічогенько, так не жаліюся. Як вона в нас з'явилася, я не знаю. Мені взагалі здається, що вона завжди в нас була. Звісно, як і всі діти, ми з сестрою грали в Маріо, танчики. Але в комплект до приставки входив пістолет, який можна було підключити замість одного джойстика. І звісно, що моєю улюбленою грою був пістолет. А саме гра Duck Hunt – полювання на качок. З трави вилітали качки, і тобі треба було їх підстрелити. А твій вірний пес рахував твої результати.
Досі пам'ятаю ті відчуття. Круть. Але одні й ті самі ігри швидко набридали, і ми з сестрою почали збирати грошики на додаткові картриджі з іграми. Ці яскраво помаранчеві прямокутники на вітрині так зачаровували нас, що ми не могли зрушити з місця. Не робіть мені нерви. Пам'ятаю, як ми таки назбирали гроші та купили гру Мауглі. В ній можна було лазити по деревах, збирати кристали, жбурлятися бананами в мавпочок, кататися на черепахах та крокодилах. А більш за все мені подобалось плавати на пузі у балу. Тудим-сюдим, тудим-сюдим. І ця гра на довгий час стала моєю найулюбленішою. Хоча багато з її рівнів я зовсім не могла пройти. І просто сиділа та дивилася, як грає моя сестра. Ну що зробиш, мала була. А от епоха Сегі обійшла мене стороною. Точніше, я її перестрибнула. Бо наступною приставкою, яку я бачила, була плойка. Або Сонька. Хто як її тоді називав? Але, на жаль, вона була не наша. Якісь мамині знайомі дали нам її поюзати декілька днів. Разом з нею був диск з грою про дракончика Спайро. І то була любов з першого погляду. Тривимірна графіка, такі яскраві кольори і промальовка. Але декілька днів пройшло, і нам довелося її повернути власникам. Повернути власникам, кому кажу. А от коли я була десь так в класі 6-му, батьки купили нам з сестрою комп. Ото радості було! Моя мама працювала серед програмістів та айтішників, які весь час обмінювались різними ігрухами на роботі. Тому ігри ми не купували. Мама приносила нам їх з роботи. Саме так в моєму житті з'явилася гра Sims. То була одна з перших її версій, звісно, не з такими крутими персонажами, як зараз, та з трохи карявою анімацією. Але на той момент це була найгарніша гра, яку я тільки бачила. Мені дуже подобалось будувати в ній різні будинки, придумувати свій дизайн кімнат. Але була одна проблема. В мене весь час ні на що не вистачало ігрових грошей. І тоді мій однокласник десь надибав програмку, за допомогою якої можна було крякнути цю гру, і в тебе з'являвся безлім сімоліонів. Думаєш, спрацює? Ображаєш. Ну, ми її і крякнули. Усі відомі хакери починали з крякання гри Sims. Але то не точно. І з того моменту я могла збудувати будь-який особняк з басейнами та золотими унітазами. Коротше, бімба. Потім почали з'являтися нові версії Sims, Sims Pets та інші. Але найулюбленішою довгий час залишалася найперша версія цієї гри. І вона завжди залишиться в моєму серці і в моїх спогадах з дитинства. Привітулі, красатулі і красунчики! Сьогодні друга історія про вчителів. Хто не бачив першу, то вам сюди. А в цій серії я розповім про моїх класних керівників. Так, їх було декілька, але давайте по черзі. Почнемо з початкової школи. Першою моєю вчителькою була Ольга Миколаївна. Наймиліша і найдобріша людина. Вона мені настільки подобалась, що я навіть намагалася копіювати її рухи, міміку та жести. Напевно, її це нічогенько так дратувало, і вона думала, що я її просто кривляю. А мені всього-навсього хотілося бути схожою на неї. Мама, я коли виросту, хочу стати вчителем, як Ольга Миколаївна. Може, ще передумаєш? Ні, ніколи. Я таки потім передумала. Але я й досі вважаю її найкращим вчителем в моєму житті. А от коли наш клас перейшов вже в 5-й і отримав нового класного керівника, нам вже не так пощастило. Звали її Світлана Борисівна. І, до речі, вона була вчителем руської мови.
та зарубіжної літератури. Боженько точно проспав той день, коли нам обирали класного керівника. І знаєте, як вчитель вона була пречудова. Викладала свій предмет на відмінно. Світлана Борисівна могла зайти в клас, розповідаючи якийсь уривок з Ромео і Джульєти Шекспіра. І ми усім класом з відкритим ротом сиділи і зачаровано її слухали. Але як людина вона була так собі. На перших же батьківських зборах вона почала креслити на дошці схему, за якою розраховується, скільки їй доплачують за кожного учня, за класне керівництво. Типу, натякаючи, за такі копійки я не буду займатися вашими дітьми, навіть не мрійте. Після цих зборів моя мама сказала: «Ні, я більше на батьківські збори не піду». Точно. Нащо воно тобі треба? Не ходи. Мені спокійніше буде. І дійсно, Світлана Борисівна зовсім анічогісінько не робила для нашого класу. Вона ні разу не організувала нам жодної екскурсії. І все, що ми обговорювали, було: хто не здав гроші на штори, а? Хто ще не приніс макулатуру, а? Окремою темою були подарунки їй на різні свята. Будь то День вчителя чи 8 березня. Кожен раз ми намагалися їй догодити. Ну, що ми могли подарувати? То якусь вазу для квітів, то якийсь плед. Але кожен наш подарунок вона приймала отак. Це що, подарунок? Мені? Одного разу в 9 класі на день народження ми подарували їй годинник на руку. До речі, не дешевий. Довго ходили, обирали, а вона знову: що це? Нам так було прикро, адже ми старалися для неї, а вона навіть не подякувала. І тоді ми вирішили: а давайте їй взагалі нічого більше дарувати не будемо. Все одно реакція однакова. Фе. Ну, так і зробили. Не привітали її ані на Новий рік, ані на 8 березня. І знаєте, що було далі? Вона від нас відмовилась, уявляєте? Це жахливий клас, жахливі діти. Вони не заслуговують на такого класного керівника, як я. Ага. І з наступного року до нас прийшла нова класна керівничка – Раїса Степанівна, вчитель хімії. І з нею було все навпаки. Хімію ми толком не вчили, бо на її уроках ми весь час вирішували організаційні питання. Так, що там по плану? Здаємо на штори. О, починається. Але за останні 2 роки школи вона возила нас по театрах та музеях, в зоопарки та дендропарки. І наш клас став таким дружнім, яким не був ніколи до цього. І саме за це хочеться їй подякувати. І взагалі, знаєте, саме від класного керівника залежить, чи запам'ятаються дітям їх шкільні роки, і чи будуть ці спогади щасливими. Чекаю від вас розповіді про ваших класних керівників в коментарях під цим роликом. Сиділа якось, колупалася я в своїх спогадах та й згадала про санаторій, в якому мені якось довелося відпочивати з бабусею та дідусем. І саме про це хочу вам сьогодні розказати. Але для початку невеличка об'ява для найдобріших підписників, які люблять мені допомагати. В мене з'явився Patreon. В ньому є 4 рівні підтримки з додатковими плюшками для вас. А якщо ти молодий та перспективний ютубер-аніматор, який створює український контент та хоче зробити колаб зі мною, то цей рівень саме для тебе. Детальніше ознайомитися з умовами ти зможеш за посиланням в описі під цим відео. Створюймо український контент разом. Отже, історія. Моїм бабусі і дідусю, як пенсіонерам, постійно давали путівки в різні санаторії та профілакторії. І одного разу вони вирішили взяти мене з собою. Ну, я з радістю поїхала, хоча й не знала, що мене там чекає насправді. Приїхавши туди, я зрозуміла, що там відпочивають самі лише пенсіонери.
Молоді нема взагалі. І що я тут забула? Добре, що знайшлися ще дві бабусі, яким так само напарили онуків. І це було спасінням. Звісно, що ми одразу здружилися, і з того моменту скрізь ходили утрьох. 3 дитини на весь санаторій. Але в цьому були й свої плюси. Коли в столовці давали щось смачненьке, якісь йогурти чи фрукти, усе віддавали нам. Дітям потрібні вітаміни. Серед наших постійних розваг були походи в спортзал. Там стояли різні тренажери. Здається, тут щось заржавіло. Та масажні крісла. Як це взагалі працює? Уі! А після спортзалу ми бігали їсти смачнющу кисневу пінку. Нам ще. А от ввечері була дискотека. Точніше, вечори для тих, кому за 60. Мій дідусь грав на баяні, хтось танцював, хтось розповідав анекдоти несмішні. А нас, як завжди, по черзі ставили на стільчик, щоб розказали якогось віршика. Не дуже мені то подобалось, але з цих вечорів ми виходили з повними кишенями цукерок, бо кожен старенький завжди мав чим нас пригостити. Але не всі бабусі і дідусі були такі добрі. Був серед них один капосний старюган, який весь час бурчав та до нас чіплявся. «Нема від вас спокою!» А ще він намагався нас усіляко налякати. Один неслухняний хлопчик забіг якось на кригу на цьому озері і втопився. Ей, що таке? Він сказав, що тут хтось втопився. Да? А мені казав, що на цьому дереві хтось повісився. От брехло. Після цього ми намагалися триматися від цього дідугана подалі і обходити його стороною. Але він все одно нас діставав. А ви знаєте історію про цей пеньок? Що, хтось наївся цих грибів і отруївся? Звідки знаєте? Ох. На щастя, в цього діда путівка закінчувалася раніше, ніж в нас, і в один день він поїхав. Спочатку ми зраділи, що більше ніхто не буде до нас доколупуватися. Але потім зрозуміли, що головною нашою розвагою в санаторії було саме тікати та ховатися від цього дідугана. Ех, мені нудно. Цікаво, хто таки тут втопився? І знаєте, більше я в такі санаторії не їздила і не поїду. Ні-а, не хочу. Хіба що, коли сама буду такою старушенцією без жубів. О, дітлахи, а ви знаєте історію про цей пеньок? Деякі з вас, напевно, вже на канікулах або у відпустці. Радіють літу та пакують валізки кудись їхати відпочивати. До речі, напишіть, хто куди. А от я хочу розповісти вам про свої подорожі на поїзді. Коли я була мала і подорожувала поїздом зі своєю бабусею, то мені це здавалося прикольним. Особливо ходити по вагону туди-сюди, коли тебе кидає в різні боки. Завжди дивувалася, як ці провідниці так ходять, чи й чай не розливають. Шановний, приберіть свої носки від мого носа. А чай ми замовляли кожного разу. Це вже було як якийсь ритуал. Обов'язково замовити чаю та щось пожувати в поїзді. Але саме пригоди в поїзді зі мною траплялися, коли я вже була доросла і подорожувала сама. Коли я переїхала жити в інше місто, мені було так самотньо. До мами хочу. Що я намагалася їздити до батьків якомога частіше. Зазвичай з Києва до батьків я їздила норм. А от на зворотньому шляху пригоди починалися ще на пероні.
Це була не кінцева станція, і поїзд був проїздом. Кожного разу до останнього не знаєш, на яку колію подадуть поїзд, і намагаєшся вслухатися в обяви по гучномовцю. Поїзд з сполученням прибуває на другу колію Північного вокзалу. Нумерація вагонів починається з поїзда. Що? То нумерація з голови чи з хвоста поїзда? А куди ви всі біжите? Ви хіба почули, що вона сказала? Зупинка поїзда 3 хвилини. І ти біжиш з важкими валізами невідомо куди шукати свого вагона. Коли цей квест вже позаду і ти вже в вагоні, починається найцікавіше. Я намагалася білет купувати заздалегідь і бажано нижню полицю. Завжди боялася гепнутися з верхньої, бо в Укрзалізниці машиністи-шумахери, чесне слово. Заходжу я, значить, до свого купе, а на моєму місці лежить якась панянка. І вже навіть постіль встигла постелити. Я кличу провідницю, і тут починається спектакль. Ой, я така хвора. На верхню полицю не залізу. Голова болить, серце коле, в боці стріляє, в руку віддає, нога чухається. А ще в мене хата згоріла і в мене стрес. То викликайте швидку на наступній станції, а то вона зараз а нам що потім робити? Тут вона розуміє, що переграє і починає давати задню. Ні, я зараз ліки вип'ю, трохи полежу і в мене все пройде. Я починаю розуміти, що таки на верхню полицю доведеться лізти мені, а провідниця усім своїм виглядом благає не вчиняти галасу. З мене вафлі до чаю. Залізла я на верхню полицю і буквально через півгодини чую, як вона комусь розповідає по телефону, яка вона гарна акторка і всіх надурила. Був в мене тоді настрій з кимось полаятися, але я згадала смачні вафлі провідниці і вирішила вже цю притрушену не чіпати. В другий раз, коли я їхала поїздом від батьків, спочатку все було добре. Ніхто не зазіхав на мою нижню полицю, і я спокійно лежала та слухала музичку в навушниках. Серед моїх сусідів була жіночка років 50, також на нижній полиці, і 2 чоловіків на верхніх, які одразу десь поділися, і години 2 я їх взагалі не бачила. Я вже почала дрімати, як повернулися ці 2. Обидва на підпитку. Виявляється, вони весь вечір дрінькали в вагоні-ресторані. Один наче нічого, а другий зовсім ледве стояв на ногах. І звісно, що залізти на свою верхню полицю в такому стані він не міг. «Дівчино, поміняйтеся, будь ласка». Я сплю. Потім він почав співати на весь вагон, і мені таки довелося помінятися з ним місцями, аби він вже нарешті влігся і заснув. Вранці йому було соромно, і він намагався вибачитися. Навіть вафлі мені ніхто не дав за мою доброту. І знаєте, зараз я не дуже часто подорожую поїздом, частіше машиною. Але якщо таки мені доводиться їхати кудись поїздом, я роблю так. Гей, шановні! Ну що ж, літо набирає обертів, а я й досі не зробила ролик про море. Непорядок, сказали б наші люди в Криму. Тому сьогодні поговоримо про літо, море та Крим. Пам'ятаєте моїх подружок з універу? Хто не знає, що це за файні дівчата, раджу подивитись ось цей ролик. Так от, кожен рік ми мріяли. А давайте здамо сесію та поїдемо усі разом на море. Да, давайте! Гарна ідея! Але як тільки ми здали всі заліки та іспити, ну що, їдемо на море? В мене грошей нема, а я зі своїм хлопцем їду. А я ще не придумала відмазку.
І так відбувалося з року в рік. Але на 4-му курсі, коли я вже навіть не сподівалася, ну що, їдемо на море? І ми поїхали в Коктебель. Так, це було ще до нашестя зелених чоловічків. З нами також поїхала Лєркіна однокласниця Дашка. Втрьох веселіше. Ми зняли номер в однієї привітної жіночки в приватному міні-готелі. Для нас, студентів, саме те, що треба. А в сусідньому номері оселився один дивний хлопець. Чому дивний? Бо оселився в 4-місному номері сам один. Пантується чи що? Але нам не було до нього ніякого діла, допоки в один день ми повернулися з пляжу і побачили в своєму дворі поліцію. Ой, люди добрі, що ж то коїться? Скільки років працює, а такого ніколи не було. А що сталося? Виявляється, оцей дивний хлопець підробляв гроші і розраховувався фальшивими грошима в місцевих барах, а поліція тепер опитує усіх і шукає його спільників. А ви хто такі? Це от дівчата з художнього вузу. Художнього? Ні, ми гроші малювати не вміємо. На жаль. Сідайте, будете давати показання, хто що бачив. Та що ми там могли бачити? Море, пляж, пахлава, чурчхела. Якась жіночка хотіла стирити мої капці на пляжі. Але навряд чи це допоможе справі. Поліція та слідчі все записали та поїхали. І ми вже думали, що на цьому все і нас більше ніхто не потурбує. Але вони почали приїжджати до нас кожен день. То додаткові показання зняти, то якісь папери нам ще треба підписати. Та що ж таке? Знову поліція. Прощавай, репутація мого готельчику. Хазяйка готелю, напевно, вже 10 разів пошкодувала, що здала нам номер. Але й вигнати нас не було за що. Чого ж вони до нас їздять? Невже знову якісь показання? Здається, я зрозуміла. Один із слідчих накинув оком на нашу Дашку. І останні дні нашого відпочинку ми, можна сказати, тікали від поліції. І щоб менше бувати в готелі і не дратувати хазяйку, ми їздили по різним екскурсіям. То на конях каталися, то на теплоході. Вдоль древнего потухшего вулкана Карадах. А цікаво, там і досі так кажуть? Так, сумую я за Кримом. За тим туристичним Кримом, а не військовою базою. З м'якими іграшками, автоматами та антистресами вже розібралися. Хто не бачив ті історії, то вам сюди. Настав час розповісти про електронні іграшки мого дитинства. І перша така іграшка, яку я пам'ятаю, була електроніка. Електронна електроніка. Хоч би назву якусь круту придумали. Фантазії 0. Насправді вона належала моїй сестрі. І грала я в неї лише тоді, коли моїй сестрі вона набридала. Ну, ви пам'ятаєте, вовк постривай, ловить яйця в кошик. На швидкість. І ключове в цьому було саме на швидкість. А ви ж пам'ятаєте, я розповідала, як я читала в школі? Так от, ви думаєте, все інше я роблю швидко? Ні, та я черепаха по життю. До речі, тому і ролики виходять так рідко. І ігри на швидкість я взагалі не люблю. Мені здається, в мене від них тиск підвищується. Рятуйте! Тому в електроніці я завжди програвала і не могла назбирати хоч якусь нормальну кількість тих яєць. Ні, це не моє. А от коли у всіх почав з'являтися Тетріс, я спочатку дивилася на нього з недовірою. Знову, напевно, щось на швидкість. Та мені так сподобалось перевертати фігури та вибудовувати лінії, що я подовго зависала в цій грі. Але
Коли фігури починали падати швидко, я робила так. Щось вимкнулось. Напевно, батарейки сіли. Наступною іграшкою був тамагочі. Це було якесь суцільне божевілля серед дітей. Всі хотіли мати цього тамагочика. І я не виняток. Купи, ну купи. Іди краще живого кота погодуй, нащо тобі та піщалка? Але у всіх в класі вже є. Ну да, це ж головний аргумент. І мені таки його купили. Тато подарував мені тамагочика на 8 березня. Я була просто щаслива. В ньому були 3 пета – курчатко, дракоша та щеня. Дивне поєднання. Я завжди обирала або дракошу, або собачку. Бо вони, коли виростали, то були такі милі. А курча – ні. Нам не дозволяли їх носити в школу, бо вони піщали на уроці. Але ми все одно їх приносили та ховали від вчителів. А от на перерві... О, мій маленький, ти сумував. О ні, він зараз здохне. Ні, це не іграшка, а суцільний стрес. Ще й в кінці картинка така жалісна з хрестиком. Прикро. От якщо ти забув реальну тваринку погодувати, то вона якось виживе. Або котлетку в тебе зі стола поцупить, або гризане тебе за ногу так, що одразу все згадаєш. А якщо в лотку не прибереш, то накладе тобі кубку на килимку. Да, Міша? А тут що? Пілікнуло пару раз і... Після пари-трійки таких картинок з хрестиком я цього тамагочика вимкнула взагалі і носила просто як брелок на рюкзаку. Ну, типу, я же крута, в мене є тамагочі. Але в нього я більше не грала. І знаєте, краще вже завести якусь живу тваринку або посадити квіточку і про неї піклуватися. Ти знову квіти забула полити? Вони ж в тебе засохнуть. Та навчіть вже хтось ці квіти мявкати, щоб я про них не забувала. Ви давно просили мене зробити історію про мої телефончики. І от, вуаля, історія готова. Але перш ніж розпочати розповідь, я хочу подякувати спонсорам, які підтримують мене на Ютубі та патронам на Патреоні. Ви просто неймовірні. Дякую за підтримку. Отже, перший мобільний телефон в мене з'явився ще за часів кнопкозаврів в далекому 2005 році. Сказати, що до цього я жодного разу не бачила мобілок, я не можу, бо в моєї сестри телефон з'явився на 2 роки раніше. Але це був її телефон, і вона не дуже охоче ним зі мною ділилася. Я дуже мріяла про власний телефон. По-перше, це було круто. А по-друге, я не любила, коли мені будь-хто дзвонив на домашній телефон. Алло? Так, вона вдома. Мала, йди, тобі женихи дзвонять. І от, на день народження в мене з'явився мій власний телефончик. Це був Siemens C62 Cherry Red з кольоровим дисплеєм та поліфонією. У сестри, до речі, на той момент була чорно-біла моторолка з огидною пілікаючою монофонією. І найбільше в моєму телефончику мені подобався колір та червоненькі кнопочки. І неважливо, що в ньому не було камери та інших прибамбасів. Що нам, дівчаткам, треба, так це гарнюня цяцька. По тодішнім тарифам в мене був якийсь молодіжний пакет діджус, що почом я вже, чесно кажучи, не пам'ятаю. Але пам'ятаю, що перші 2 секунди розмови були безкоштовні. І ми якийсь час спілкувалися так. Перезвони. От хитра. Сама перезвони. Гуляти йдеш? Іду. Це були, напевно, найкоротші в світі дзвінки. Через якийсь час мобільний оператор допетрав, що з нашим народом так грошей не заробиш, і швиденько змінив тарифи.
Другий мій телефончик був із покоління жабок та розкладушок. Це була Nokia 6125 з Bluetooth, GPRS, MP3-плеєром та нічогенькою такою камерою. З цієї камери я навіть спромоглася друкувати фотки і виходила непогана якість. На той момент я вже навчалася в універі, і мобільні телефони були невід'ємною частиною нашого життя. Але в один день сталося дещо, що я подумала, мені доведеться розпрощатися зі своїм улюбленим телефончиком. Якось після лекцій в універі ми з Катькою гуляли біля мого гуртожитку. Так, тоді ми ще дружили. Хто не знає, чого ми посварилися, дивіться ось цей ролик. Так от, стоїмо ми біля гуртожитку, навколо нас купки студентів, то тут, то там, і Катька показує мені фотки на своєму телефоні. Як раптом хтось, обіймаючи нас ззаду, вихоплює з моїх рук Катькин телефон. Я спочатку подумала, що це якийсь дурний жарт наших одногрупників. І лише потім зрозуміла, ні, цього чувака я не знаю. Ми стояли шоковані і не могли вимовити і слова. А чого ми не кричимо «хапайте злодія»? І лише коли цей злодюжка зник за рогом, ми усвідомили весь жах цієї ситуації. Катька почала голосити: «Мене батьки вб'ють! Більше ніколи нічого мені не куплять!» А я подумки попрощалася зі своїм телефончиком, бо думала, що батьки Каті у всьому звинуватять мене. Адже з моїх рук вихопили телефон, і взагалі це все сталося біля мого гуртожитку. Коротше, відчуття провини не полишало мене. Катька поїхала додому, і всі вихідні я промучилась, не знаючи, що сказали їй батьки. Але, на щастя, вони виявилися розуміючими людьми, не стали звинувачувати мене, а Катька прийшла в понеділок до універу з новим модним телефоном з сенсорним екраном. Вау! Даш подивитися? Лише з моїх рук. З того моменту в мене з'явилася нова фобія. Я не беру чужі телефони до рук, навіть не люблю, коли хтось просить його сфоткати. А раптом розіб'ю, чи знову хтось вкраде. Отака от історія. З самого дитинства батьки тягають своїх дітей по усіляким гурткам. І я теж так роблю. І це правильно, бо як дитина зрозуміє, що їй це подобається, якщо вона цього не спробує? Коли ж я була мала, в нашому мікрорайоні з гуртками був не дуже великий вибір. Були танці, але з ними щось не склалося. Не можу сказати, що в мене обидві ноги ліві і я погано танцювала. Ні, просто був незручний графік тренувань і батьки не змогли мене туди водити. А я якось і не дуже засмутилася з цього приводу. Потім в сусідній школі відкрився гурток шахів та шашок. В шашки я грати любила, вдома з сестрою. Правда, частіше в Чапаєва. Єс! Тому мені здавалося, що ходити на такий гурток буде весело. Але ні. Там було капець як нудно і зовсім не цікаво. І тоді мене віддали в художню школу. Ви думаєте, я гарно малювала і хотіла займатися малюванням? Ні, тоді я взагалі нічого не хотіла. Я просто в усьому копіювала свою старшу сестру. Вона ходила в художку і мені треба. А тоді, щоб тебе зарахували в художню школу, треба було ще й іспити здати. От навіщо? Не розумію. Щоб дітей одразу налякати? Адже і так зрозуміло, що всі малювали як курка лапою. Ми для того і прийшли в художку, щоб нас там навчили малювати. Так от, сиджу я на цьому іспиті, переді мною поставили якісь вазочки та яблучка і кажуть: малюй. Що малюй? Оце? Я думала, ми будемо малювати те, що хочемо. Ну, дивлюсь, всі щось малюють, і я почала. А тут ще й сестра весь час в клас заглядає. Пс, пс, намалюй блік. Чуєш? Блік. Що за блік? Який ще блік? Що це взагалі таке? Так я і не зрозуміла, що вона від мене хотіла, і вирішила зробити так.
Блік. І здала свій малюнок. Креативно. В художку мене таки зарахували, і почала я туди ходити 3 рази на тиждень по 3 години. Іноді додатково ще й по вихідним. Але сказати, що це було моїм улюбленим заняттям, я не можу. І знаєте чому? Бо кожного разу ми малювали одне й те саме. Вазочка і яблучко. Вазочка синя, вазочка рожева, глечик. Сьогодні ми будемо малювати зовсім інше. Ура! Замість яблучка у нас буде грушка. Серйозно? Саме це потрібно 10-річній дитині? Вазочка та грушка? Як цікаво! Добре, що зі мною в художку ходила моя подружка Нютка, яка не давала мені сумувати. З усіх уроків художньої школи мені подобався лише урок композиції. На ньому можна було малювати щось з власної фантазії, але все одно давали якусь тему. Сьогодні малюємо на тему «Осінь». Що погода сумна, що тема. Я мріяла, щоб вчителька зайшла в клас і сказала: «Сьогодні малюємо монстрів, драконів, персонажів казкового лісу, героїв мультфільмів та аніме». Але було лише тема «Осінь». Пам'ятаю, як в 2 класі художньої школи нам додали урок петриківського розпису. І для цього уроку нам потрібні були пензлики-кошачки, які ми мали самі собі зробити. Треба було відстригти трохи шерсті на шийці в кота та примотати ниткою до якоїсь палички. Але головною умовою було, щоб кіт був не породистий, а в мене на той момент був Марсік. Воу-воу, я сіамський. А в Нютки взагалі кота не було, і ми прийшли на урок без нічого. Ви що, не могли в сусіда кота попросити чи на вулиці зловити? Вам нема чого робити на моєму уроці. І ми пішли на вулицю ловити якогось кота. Ага, хіба то легко спіймати вуличного кота? Вони такі шустрі, ще й шиплять. Зрозуміли, що діла не буде. І тоді Нютка згадала, що в сусідньому будинку живе наш однокласник, в якого начебто була кицька. Породиста чи ні, ми не знали, а раптом пощастить. І ми пішли до нього в гості. І дійсно, в нього була звичайна дворова кицька Манька, якої ми їй поцупили трохи шерсті з комірця. Ну, як трохи? Може і не трохи, але то для справи треба. Повернулися ми в художку вже під кінець уроку, але вчителька на нас вже не гримала. Чесно кажучи, гарно малювати Петриківку я так і не навчилася. Але кожен раз згадую цю історію з пензликами-кошачками. До речі, напишіть в коментарях, хто на які гуртки ходить чи ходив в дитинстві. Буде цікаво почитати. Да-да, всім людям сняться сни. Чи не всім? Ти лягаєш спати з надією, по-перше, виспатися, а по-друге, побачити якийсь дивовижний сон зі своїх мрій. Але кожен раз твій мозок підкидає тобі все цікавіші і цікавіші історії. Що б такого придумати на цей раз? Давай тільки без екшенів. В дитинстві сни були здебільшого якісь фантастичні. То насниться, як літаєш у вісні та й падаєш. Таке всім сниться. То літаючі тварини, корови там, свині, собаки. Ну і фантазія в тебе. Але чим старша я ставала, тим реалістичніші сни мені снилися. Реалістичні, але дивні. Наприклад, як я намагаюся з'їсти суп чи борщ виделкою, іначе у вісні це нормально і так і має бути. А потім прокидаєшся і... Тю, що за дурня? Або сниться якась моя подружка, і я точно знаю, що то вона. Але виглядає вона зовсім по-іншому, з іншим волоссям або кольором шкіри. І знову, тю, що за дурня?
Пам'ятаю, як деякий час мені снилися якісь катастрофи. То я стою на вулиці і бачу, як сусідній будинок починає падати. А то сама знаходжуся в цьому падаючому будинку і намагаюся з нього вистрибнути. А одного разу наснилося, наче моя квартира знаходиться в вагоні поїзда. І в одну мить поїзд в щось врізається, і мій вагон з квартирою починає перевертатися. І тут я вже розумію, ну от і все, приїхали. А тут ще музичка така, і титри пішли, і я прокинулася. Ти забула сказати, що за дурня? Ага. Пам'ятаєте, в одному ролику я розповідала вам, як до створення свого каналу я працювала на інший YouTube канал, отримувала завдання і повинна була у стислі терміни його виконати. І, звісно ж, я нічогісінько не встигала і через це засиджувалася подовгу за компом і лягала спати в 2 години ночі, а то і в 3. Я дуже втомлювалася. І саме тоді зі мною почало відбуватися щось дивне. Коли я нарешті засинала, то могла прокинутися від якогось гучного звуку, наче поряд зі мною щось добряче гепнулося чи навіть вибухнуло. При цьому ніхто, крім мене, цього не чув. Всі як спали спокійно, так і сплять. Навіть мій кіт, який зазвичай поводить себе як навіжений від найменшого шуму, зараз сопе собі тихенько біля мене. І це повторювалося кожної ночі. Я не розуміла, що зі мною, чи з моєю головою. Думки, звісно ж, були найгірші. А потім знайшла в інтернеті одну статтю про синдром вибухової голови. Що? В мене голова вибухає? Ти до кінця дочитай. Синдром розладу сну, причиною якого є стрес і перевтома. О, дожилися, треба більше спати. А потім мені наснився сон. Сидить моя бабуся, якої зараз, на жаль, вже немає з нами. Сидить, в її руках ноутбук, і вона щось дуже активно по ньому княпає. А я така: бабуль, ти вмієш користуватися ноутбуком? А вона: да, треба менше сидіти за комп'ютером. Треба менше сидіти за комп'ютером. О! Якщо це вже послання звідти, все, я звільняюся. Я на вас більше не працюю. Відправити. І пішла висипатися. З тих пір я намагаюся довше спати, і синдром вибухової голови більше не повторювався. А от зараз мені сняться прям дуже реалістичні сни. Сниться, наче я прокинулася, почистила зуби, приготувала сніданок, смачнющу яєчню з ковбаскою та овочами. А потім... Мам, ми їсти хочемо. Ідіть, там на столі яєчня є. Але там нічого немає. Точно? Але ж вона була така реальна, я навіть відчувала її запах. І доводиться вставати і знову йти готувати сніданок. Да, сни то така загадкова штука. Піду посплю, може ще на один ролик історії назбираю. От я свого кота дуже люблю. А чи любить він мене? От зараз і перевіримо. 10 ознак того, що кіт тебе любить. Поїхали. Номер 1. Кіт завжди зустрічає тебе на порозі. І де ти так довго швендяла? Гуляла я. Ти диви, в неї кіт не нагодований, а вона гуляє. Ой, не починай. Номер 2. Там, де ти, там і кіт. Що? Що таке? Ти ж не любиш купатися.
А, ти тут? А я тебе вже загубив? Номер 3. Кіт падає до твоїх ніг. Хоп! От, мало не гепнулась через тебе. Хоп! Таки гепнулась. Номер 4. Кіт треться об твоє обличчя. О, цілуватися прийшов. Тьфу-тьфу-тьфу-тьфу. Номер 5. Кіт спить з тобою. Ще раз поворухнешся, гризану. Номер 6. Кіт лікує тебе. Ой, голова болить. І в боці щось ниє. А ще коліно хрустить. Геть знахабніла. Номер 7. Дере твої меблі. Гей, це моє улюблене крісло. Було твоє, стало моє. Номер 8. Кіт постійно нявкає. Ну давай, жалійся. Ой-ой-ой, спати не давали. І за хвоста тягали. Я з ними поговорю. От ябеда. Номер 9. Приносить тобі подаруночки. Дивись, що спіймав. Це ж моя резинка для волосся. Да? А я думав, миша дохла лежить. Спіймав. Дохлу мишу. Ага. І нарешті номер 10. Зненацька покусує тебе. Навіть не думай. То я любя. Чуєте? А у вас теж рік пролетів отак жух і все. Ще наче вчора робила ролик новорічні історії, і от знову свята, Різдво, Новий рік і новий ролик новорічні історії 2. Ану, зізнавайтеся, всі вже прикрасили ялинку? Напишіть в коментарях. Прикрашання ялинки для мене – це як якась магія чи чаклунство. І ці відчуття супроводжують мене з самого дитинства. Коли наближалися свята, ми з сестрою з нетерпінням чекали того дня, коли тато принесе додому ялинку. Лише в цей день раз на рік мама діставала з верхніх антресоль величезну трикутну коробку з-під якогось старого радянського вентилятора. Але вентилятора в ній вже давно не було, а замість нього в коробці лежали різноманітні кульки, гірлянди, дощик, а ще пластиковий Дід Мороз і Снігурка, яку мама сама переробила на Снігурку з якоїсь нашої старої ляльки. Зшила для неї вбрання, шапочку та обшила блискучим дощиком. І ми з сестрою подовгу зависали над цією коробкою, просто розглядаючи усі ті кульки, наче ми їх вперше бачимо. Далі починалася ненависна частина цього дня. Треба було розплутати гірлянду. Мені ця гірлянда ніколи не подобалася. Ні, вона була гарна, по формі зірочок, але в неї були гострі кути. І якось, ще будучи зовсім малою, я на неї наступила своєю маленькою пухкою п'яточкою. Ой, крику було! Рана на п'ятці і зіпсований настрій на всі свята. А гірлянді хоч би що, зірочки навіть не надкололися.
Взагалі, ця гірлянда була дуже живуча. Не здивуюся, якщо вона й досі лежить десь там на антресолі. Але вона дуже сильно заплутувалася. Хоча кожен раз після свят ми обережно скручували її, щоб не розплутувати наступного року. А наступного року діставали знову заплутану. Так, наче в цю коробку тишком-нишком пробирались якісь чарівні гноми і робили отак. Хоча. А може, так воно і було. Не будемо виключати цю версію. А на верхівку ялинки ми завжди вішали велику яскраву зірку. Ех, краса! Ще однією нашою з сестрою забавою перед святами було шукати подарунки, які батьки нам приготували. Коли вони йшли на роботу, а ми залишалися на канікулах вдома самі, от тоді і починалися наші пошуки. Ні, нема. Тут теж. Мама, тато, знаю, що ви мене зараз дивитеся. Хочу запевнити вас, ми майже ніколи нічого не знаходили. А навіть якщо щось і знаходили... О, там якась блискуча коробка. Я не хочу дивитися, що там. Я теж. А навіщо дивитися? Потім вже не цікаво буде. Чи раптом тобі той подарунок не сподобається і що? Зіпсований настрій на всі свята? Ні, краще вже сюрприз. Тож, хочу побажати вам лише приємних сюрпризів в новому році. Бережіть себе та своїх рідних. З Різдвом вас та Новим роком!